Чи вважаю я себе поетом? Напевно, ні. Але в різні роки, в різних життєвих обставинах, Господь, напевно, дає свою натхненну силу висловити свої почуття, свої прагнення, відчуття болю і прагнення побачити прекрасне. Вірші написані в різні роки і під час шкільного навчання, але в вашій увазі, дорогі во Христі брати і сестри, хочу запропонувати вірші, написані під час навчання в Київській духовній семінарії. В 1997 році написав вірш «Шлях до храму». Це про блудного сина в притчі Ісуса Христа. Той блудний син, що відійшов від люблячого батька і потім пожинав гіркі наслідки своїх гріхів і своєї сваволі, і про милосердя Боже, і про його батьківську любов до нас, великих грішників. Господь всіх любить нас і всім бажає спасіння. Шлях до храму. Той шлях тернистим дуже є, що нас до храму він веде, посеред злив брухливого життя. Шукай же, друже, ця дорога є одна, посеред багатьох блукань і багатьох розчарувань, і не впадай же у спокусу шукати безтурботного життя, бо ця дорога до храму нікого ще не привела. Коли лише за блиском зовнішнім ідеш, і вже стаєш не на тернистий, але на згубний шлях, коли ж це зрозумів, то обгортає тебе жах. Нащо так марно витрачав роки свого життя? Шукаючи розваг, ти за людською мудрістю пішов, відкинувши від себе Божі настанови, тієї доброї основи, яку Творець у тебе вклав. І розумієш ти, як сильно заблукав і став як блудний син. Колись ти у батьківському заможному маєтку жив, тепер перед тобою відхий тин. Це наслідок земних твоїх розваг, коли ти відцурався Божих благ. І де поділись друзі всі твої, лише вони були з тобою, коли ти статок добрий мав і на них гроші витрачав. Коли ж ти врешті збанкрутів, невдовзі дуже зголоднів, не стало вмить і їх поруч з тобою, хоч присягались головою тобі завжди допомагати. Коли біда прийшла, ти опинився з нею сам на сам і вже збагнув, як заблукав, коли розчарування час настав. І лише всемогутній і милосердний Бог, як добрий батько твій, завжди з тобою. Хоч відійшов ти сам від нього, проте він завжди поруч є. До храму свого святого запрошує тебе, як чадо дороге своє. Немов вівцю, що заблукало, він на плечі взяв, коли ти дуже заблукав. Як пастор добрий, він тобі завжди допомага. До храму шлях знайшовши, від нього вже не відступай. І святу віру зберігай, надію ти на Бога завжди май. Любов помножуй, ближнього шануй. До храму Божого прямуй, і з цього шляху ніколи вже не сходь. Нехай тебе благословить Господь. Пригадуючи роки семінарського зростання, семінарського навчання, я хочу пригадати те, що наш семінарський корпус був розташований в стелобатній частині храму святого Андрія Первозваного.
навчальний корпус семінарії був діючий, але довготривалий час був зачинений Андріївський храм. Напис був стандартний, зачинено на реставрацію. Але ми, молоді семінарісти, щиросердечно прагнули прийти до Божого храму і помолитися. І великий смуток, коли нас позбавляли такої можливості довготривалий час. Андріївський храм збудований на тому місці, де згідно передання і історії Церкви Христової на наших українських землях, ми пригадуємо дивовижну історію про те, що колись задовго до заснування міста Києва на наших Київських горах перебував святий апостол Андрій Первозванний. І він пророкував: «Чи бачите гори ці? Істину кажу вам, на них засяє благодать Божа, і багато церков збудує тут Господь». І згідно передання, на тому місці, де святий Андрій встановив свого благословенного Христа і височіє красень храм святого апостола Андрія Первозванного. Цей древній Київ і храм святий Андрія, що на цих горах вість благовістив, і надійшла святая таєднина, що Київ тут постав і заблищав величністю святих Божих церков. Воістину, святий Божий покров завжди він покривав своєю благодаттю святі гори ці. Минали швидко ті роки, століття з ними, як ті сторінки перегорталися вони, брухливі події тут були. Але святі Божі церкви з руїни підіймалися завжди. А зараз що? До чого ж ми дійшли? Що храм святий Андрія зачинений стоїть, немов великий камінь до нього вхід всім зачиняє, коли душа і прагне, і бажає прийти в святий і благодатний Божий храм. Стою я поруч з ним тут сам на сам і пошепки молюсь до Господа Христа і учня первозванного його, святий апостоле Андріє, да прийдеш ця щаслива днина, коли вже відпаде важкий тягар отих безбожних і злих чар, і оживе святиня ця во славу Господа Христа, що ми горнулися до неї, діти Божі, і не блукали у пітьмах посеред злив брухливого життя. Сподобиш, Господи, і учень твій, Андріє, щоб надійшла ця днина і вже ніколи руйнівна не підіймалась хуртовина. Рік написання цього вірша 1996. Наш семінарський храм на честь апостола і євангелиста Івана Богослова розташований на території Златоверхого Михайлівського монастиря. Це був єдиний вцілілий храм на території монастирського комплексу після того, як в 30-х роках радянська влада цей монастир зруйнувала. Я пригадую, що на місці Михайлівського собору залишався лише фундамент, і єдиний Іоанно-Богословський храм був діючий. І саме в ньому ми, молоді семінарісти, проходили семінарську практику. Одного разу я побачив, як молода матуся до причастя принесла своє маленьке дитятко. Це було наскільки зворушливо, як матуся з вірою, побожністю і таким благоговінням принесла своє дитятко, щоб причастити. Я бачив це, тому що був тоді на службі Божій, і ось, що в 1997 році
написав. У храм святий матуся своє дитятко принесла, щоб причастити таїн святих Христа. Оте ще немовлятко, таке мале дитятко, а ненька вже своє рідне дівчатко несе до Божого покрову, Отця Небесного, Його доброго снову. Во ім'я Господа Христа сподобалась вона тієї благодаті, що Божа мати надсила, щоби подати для дівчинки тієї. Для дорогої донечки своєї, нехай же це дитятко, яке іще маленьке немовлятко, завжди стоятиме на істинній стежині, у будь-якій своїй життєві днині, віднині і завжди. О Господи, сподобай і їй допоможи, дай Боже щастя для дівчини тієї, для всіх маленьких діточок, щоб завжди святий Божий струмок благих і добрих справ завжди у них перебував, на все святе і чисте всіх діточок тих спонукав, щоб в істині вони зростали, святую віру зберігали, батьків своїх щоб шанували, щоби на згубний шлях ніколи не ставали, завжди на Бога щоб надію мали, сподоби Господи, і їм допоможи, і будь-яку злу напасть і нечистоту від діточок цих відверни. А Мати Божа, нехай пошле їм всім тієї благодаті і всього того, чого рідна мати не зуміє дати. О наша ненька Україна, нехай зростає ця дитина, во славу Божу, тебе я, ненько наша, прошу, прийми її в обійми материнські, зігрій теплом своїм і сонечком осяй, а ти, малесеньке дитятко, вже зростай, щоби в майбутньому щиро служити Богу і в країні, у будь-якій майбутній своїй днині, на будь-якій життєвій тій стежині, віднині і до віку, назавжди. Колись у 1995 році я під час літніх канікул перебував на теренах українського Поділля. Це Кам'янець-Подільський район на теренах Хмельницької області. Побачив дивовижну красу і ліс, і хмаринки, і рослинки. І що тоді згадується в уяві молодого юнака, коли після виснажливої пішої ходи присів відпочити. Різні надходили думки про побачене і почуте. Ось ти сидиш на самоті, лише з тобою поруч твої думи, одні сумні, як та недоля, та чорна хмара, інші до радощі веселі, неначе дзвони пісні лісової, як щебетання пташок навкруги. Та відчуття біжучої джерельної води, квітучість лісових рослин і те натхнення свіжого повітря та притаманна краю рідного краса переплились і радість та нудьга. Життя йде своїм шляхом, і не завжди трапляється у ньому, щоб доля посміхалася тобі, і часто відчуваєш на собі ти напасті лихої долі. Коли жадаєш часто сам, щоб вони тебе лише одного обминали, о ні, не спокушай своїй долі, її сумних та світлих сторінок. Своєму ближньому ти не бажай того, що сам би не хотів відчути на собі. Якщо ж до нього злая напасть надійшла, не відвертайся, та краще допоможи йому її здолати. Невдовзі ти відчуєш на собі той час, коли тобі і сумно, і сидиш на самоті, то прийде теж до тебе добрий чоловік, і ти не будеш сам, на сам, з оточенням тебе тих злиднів навкруги, коли почуєш добре його слово, яке тобі наснагу добру дасть, відчуєш і його ти щиру допомогу. Та пам'ятай,
що світ, який оточує тебе, який би він не був, вже ж навкруги, то він все ж не без добрих є людей. Нехай Господь тобі допомага, і на все краще. Нехай тебе, мій друже, спонукає, нехай же кожен теє слово знає. Одна біда на двох – це півбіди. Одне щастя на двох – то є подвійне щастя. Нехай же і минає вас ненастя, щоби у повсякденному житті за все подяку Богові складаю. Колись дуже захоплювався історією запорізького козацтва, як звитяжних вояків, що за віру і за волю України не шкодували власного життя, відбиваючи напади навколишніх ворогів, що часто приходили на наші землі не з метою дружньо жити, але загарбувати і руйнувати. Згадаємо, браття, ті часи, тієї запорізької коханої січі, відгумани святої зброї і здобуття святої волі, як наші пращури всі одностайно в боротьбі ставали, життя свого не шкодували, шаблю на ляхів під батогом, на москвинів під конотопом, на кримчаків на чорному шляху і на Турчина коло мурів Стамбула і Кафи, або й на своїх перевертнів, кругом де б не стояли, бо ще жива козацька слава, не вмре вона і не поляже, а про себе ще згадає і міцне слово скаже. Коли на початку 90-х років, на зорі української незалежності, ми, молоді юнаки, спостерігали, як колишня парк-номенклатура лише перефарбувалася на демократів і будівничих української незалежності, а насправді вони не були такими. Як і Христос сказав, що стережіться вовків в овечій шкурі. Наскільки ці рядки написані ще в 1993 році, віддзеркалюють наше сьогодення. Послухайте їх. Сиджу на самоті, а злидні навкруги, неначе чорні хмари злої та тарви. І люди добрі, до чого ж ви дійшли, коли вже чуєш навкруги, придбаю доляри. Продам батьківщину, отую рідну неньку Україну. Невже таке було в часи страшної хуртовини, тієї сумнозвісної руїни, коли йшли брати один на одного шаблями, товкти і по-живому шматувати тіло України, а зараз що? Без опору віддати себе катам, поганцям і запроданцям країни, а самі кажете про них, вони... Злодюги та шахраї, захищені державним тим законом, а що ж самі вважаєте? Як станете ви їм рабами, вони вам допоможуть стати заможними панами? Але то марево і пастка є для вас, коли даєте звоювати себе самі. Невже ви житимете у вільній тій державі, коли так відкидаєте і слово Господа святе, і віру пращурів своїх славетних українських козаків? Коли і рідне слово вже для вас чуже, і ви бажання маєте одне, куплю, продам, і всіх, і все, і обдурю людину, проте сам через неї збагатію, а як буде твоя душа, хіба не буде після цього занепащена вона?
Добродію скажи, а відповідь така, яка душа, її ніколи не було і нема. Лише мій шлунок, страва і питво, мені більше не треба нічого. Ну, а в душі моїй великий смуток той лежить. Невже дійшли до цього ми, коли за шмат гнилої ковбаси рідну неню продаси? О, горе! Де ж воно таке і чого не було? Забули люди шлях до Бога і стали блудними синами, коли вже на своїй землі не господарі, а наймитами є. Не буде, люди, цього вам ніколи, добробуту міцного, якщо ви добровільно стаєте рабами, якщо не розірвете злі кайдани, якщо ви не навернетесь до Господа Бога і Його живого істинного слова. Тримайтесь, люди, міцно, правнуки святої, і спадщини славетних пращурів своїх, відважних лицарів і оборонців віри, і рідної України. Будуйте же будинок свій, ви на камінні віри завжди, і будь-яким пекельним силам тоді його вже не здолати, тоді й на нашій Україні. І добра доленька доспіє, і розцвітеє ненька рідна во слово Господа Христа істинного світла. Вшановуючи пам'ять подружжя Івана Юхимовича Коваленка і Ірини Павлівни Коваленка, так Господь сподобав, що на своїх життєвих дорогах я познайомився з чудовими людьми. Так сталося, що в останню земну дорогу я проводжав великого подвижника, великого патріота, великого майстра поетичного слова Івана Юхимовича Коваленка. І коли не стало його дружини Ірини Павлівни, котра і в радощах, і в горі була поруч з ним, як справжня бойова подруга, він страждав за Україну. І вона була одностайною в цих випробуваннях. Вони сумлінно працювали, ростили діточок, були викладачами. І це подружжя Івана Юхимовича і Ірини Павлівни спонукало мене написати такі рядки про вчителів, про той важкий хрест вчителювання, що вони несли сумлінно протягом багатьох років, як взірець служіння Богові і своїй вітчизні, і жертовного служіння своїм дітям, і кровним, і духовним, і тим чисельним учням, котрим вони сіяли високе, вічне, немов невичерпне джерело духовного зростання, зернини добра, мудрості і милосердя. П'ята заповідь Божого закону навчає нас: шануй батька свого і матір свою, і добре тобі буде, і довго житимеш на землі. І ця заповідь торкається не лише наших кровних батьків, але й духовних наставників і вчителів в
викладачів. Шануйте ви наставників своїх, так нас Святе Письмо навчає. Нехай же кожен пам'ятає про те, що вчителі несуть важкий той хрест в житті своєму, ставши сіячами зерна добра, освіти настанов, немов святих джерело снов, що вічності сягає. Уклінно дякуємо вам за велич вашого жертовного служіння. Нехай Господь пошле своє благословіння на добре чисте і святе в служінні Богу, людям і в країні. І промінь світла, істини добра нехай нам завжди зігріватиме серця, водночас і освітлює всім шлях, тим світлом віри і надії і любові, щоб життя трималось на святій Божій основі. І пам'ятаючи мінливість земного нашого життя, ми прагнули до вічного буття. Воістину, піклуючись про тимчасове, не забуваємо і про вічне. Це лише декілька віршів, котрі сьогодні розповів для вас. Написані в різні роки, в різних життєвих обставинах, в різних життєвих пошуках, прагненнях. Але дійсно, коли ти відчуваєш натхнення писати, і на папері висвітлити все те, що пройшло крізь душу і серце, часто вистраждане, за все хочу подякувати Богові, що Господь відкриває написати саме так, а не інакше. Звичайно, не претендую на те, щоб це був якийсь шедевр. Багато є дуже класиків, котрі написали чудові поетичні твори. Але те, що пропонується послухати вам, це лише маленька часточка всього того, що прагнеш розповісти, поділитися з іншими людьми. Дай Боже, щоб і тут панувало відчуття творчого неспокою, щоб висвітлити щиро, без дворушності і лукавства, але натхненно і з Божим благословенням. Спаси вас, Господи, дорогі во Христі брати і сестри, благослови вас, Господь.